Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. Сьогодні вступили у дію нові правила в сфері паркування, повідомив начальник відділу адмінпрактики управління патрульної поліції області Руслан Хом'як. Тепер патрульні зможуть виносити постанови по справі про адмінправопорушення без участі особи, яка порушила правила. Правоохоронці не будуть зобов'язані чекати водія, щоб виписати йому штраф, розповів Руслан Хом'як. Механізм ще не працює через те, що немає алгоритму роботи патрульних у таких ситуаціях. Патрульні працюють за старими правилами. Постанова ця, яка буде виписуватися без водія, тобто на власника, вона повинна містити інтернет-ресурс, де власник чи водій може зайти і подивитися, як його автомобіль порушував. Це один момент технічний, і другий технічний момент, що ця постанова має містити роз'яснення, що якщо власник або водій сплатить штраф на протязі 10 банківських днів, то його потрібно сплатити тільки 50% від суми штрафу, і він вважається виконаним. Оце є дві невеликих проблеми, які зараз існують, але це все врегульовується, щоб запрацював цей закон. Я не можу вам ствердно сказати, чи це буде завтра, чи це буде післязавтра, але найближчим часом це буде працювати. Додам, за словами Руслана Хом'яка, якщо правила паркування порушать водії на авто з єврономерами, поліцейські робитимуть запити у прикордонну службу. Відповідати за правопорушення буде водій, який ввіз транспортний засіб на територію України. Двоє тернополян – Олександр Хома та Олександр Чистий – сьогодні вранці взяли участь у забігу «Біжи заради тих, хто не може», щоб допомогти дітям з інвалідністю. Це перша хвиля проєкту «Життя без меж». За словами організатора заходу Олени Коваль, вона започаткувала проєкт, щоб зібрати кошти на реабілітацію 4 дітей з інвалідністю. На це потрібно понад 44 тисячі гривень. О 9:30 організатори проекту «Життя без меж» збираються на набережній Ставу. Олена Коваль, мама хлопчика з інвалідністю, розповідає, чому ініціювала такий проект. Я мама хлопчика з важкою формою інвалідності, і власне це мене спонукало до створення проекту «Життя без меж». Цей проект він розрахований на декілька хвиль. Перша хвиля «Біжи заради тих, хто не може». Я принципово вибирала в першу хвилю діток, які не ходять самостійно, оскільки вони найбільшій мірі потребують професійних реабілітацій. Власне, ціль першої хвилі – це назбирати кошти, аби діти змогли поїхати на ці реабілітації. В загальній сумі для 4 діток потрібно збирати 44 025 гривень. Це є Воробйов Макарчик. Це є Сиротюк Анна, це є Гусарук Богдан та Антончик, два братики. Один з учасників першої хвилі проекту «Життя без меж» – 4-річний Богдан Гусарук. У нього діагноз – глибока недоношеність. Моя мама двійняток хлопчиків – Гусарука Богдана і Гусарука Антона. Зараз на ручках у мене Богдан. Мої хлопчики двійнятка глибоко недоношені. Це їхня перша причина біжла, яка була у всіх наступних патологій. Проблеми наші полягають в тому, що одного хлопчика, як наслідок недоношеності, не сформованості всіх органів і систем, пішла гідроцефалія і також статичні тетрапарези, а в хлопчика другого – це бронхолегенева дисплазія, також статичні тетрапарези. Напевно, що вперше за 4 роки ми будемо вдячні за те, що небайдужі плюс учасники даного флешмобу нам допоможуть реабілітувати наших діток. У 5-річного Максима Воробйова ДЦП. Йому потрібна постійна реабілітація. Батько хлопчика Олександр Воробйов каже, не вистачає коштів, щоб самостійно оплачувати лікування. Вирішили долучитися до проекту через те, що на даний час реабілітації вони вимагають великих коштів. І в умовах таких, що їх треба не одна, не дві, а надцять реабілітацій. Тобто кожна реабілітація надає по крупиці нам результат, а змогу такі дорогі послуги оплачувати немає. У нього діагноз ДЦБ та спастичний тетраперез. З першого року ми з ним працюємо, їздимо по різних областях, по різних лікарях, різних професорах. Розпочинає першу хвилю проєкту «Життя без меж» його співорганізатор Олександр Хома. Він біжить довільну дистанцію і знімає процес на відео. Згодом розміщає допис у соцмережі Facebook з хештегом «Біжи заради тих, хто не може». І ділимось з друзями.
У Фейсбуці є створена сторінка з одноіменною назвою проєкту, тобто «Життя без меж». Всі бажаючі можуть підписатись на неї, і відповідно там розписані усі умови нашого проєкту. Тобто перша хвиля в нас звучить як «Біжи заради тих, хто не може». Усі бажаючі можуть пробігти свою довільну дистанцію, записати відео коротеньке, яке вони потім викладуть у мережі Фейсбук з хештегом «Біжи заради тих, хто не може». І після цього вони відправляють символічну суму на рахунок нашого проєкту для підтримки 4 діток, які відправляться по закінченню проєкту на реабілітацію. Рахунок вже є в Фейсбуці розміщений під дописом, де вказано повністю усі реквізити необхідні. Долучився до забігу тернополянин Олександр Чистий. Він разом з Олександром Хомою пробіг 50 метрів. Я сьогодні дізнався про таку акцію, і в мене є конкретні теж наміри, як і в більшості людей в житті. От. А життя – це насправді дійсно без меж. А межі є тільки, коли у людини присутній страх. За словами Олени Коваль, про зібрані кошти організатори проєкту «Життя без меж» звітуватимуть на сторінці у соцмережі Facebook. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Перша хвиля проекту триватиме 2 місяці, розповіла Олена Коваль. За її словами, вони ще не визначились, у якій формі буде друга частина. У тернопільській бібліотеці номер 5 для дорослих, що на проспекті Злуки, 33, відкрили екопростір «Смакуй життя у стилі еко». У цій читальні можна навчитися складати флористичні композиції, наносити тату хною, варити мило та готувати пастилу. На проект з міського бюджету витратили 34 тисячі гривень. 13 тисяч – це кошти волонтерів. Екобібліотеку поділили на зони творчості, екопікніків, релаксаційну та зону майстер-класів. Зараз ви бачите б'юті-зону для молоді, де відвідувачка бібліотеки і учениця 13-ї школи Аліна Бойко малює екологічні татуювання хною. Для тих, хто боїться робити татуювання, це є великою альтернативою, адже це все є дуже корисною, хна є дуже корисною, і тому я займаюся цим. Не хочу сказати, що вже давно, але це для мене дуже припало до душі, і я вважаю, що кожен повинен пробувати у цьому, знайти себе. На виставці інсталяції література про екологічну культуру, тенденції, декор в стилі еко. Працівниця еколого-натуралістичного центру Наталя Шумяк навчає відвідувачів створювати флораріум. Коли переглядала одну цікаву літературу по флористиці саме в бібліотеці, от я побачила, що саме такі речі колись модно в середньовіччі було робити, і їх можна цікаво інтерпретувати на сьогоднішній лад. Це перш за все екологічно, це також є модно. Ми знаємо, що зараз наймодніший тренд – це є екологічність, це є природність. От, тому такі букети в вазах або сади, міні-сади за склом. Ідея створення екочитальні належить директору Тернопільської міської централізованої бібліотечної системи Світлані Козелко та бібліографу цієї установи Оксані Будзанівській. І в рамках адвокації в стилі еко ми написали проект. І коли я написала готовий проект, я звернулася до свого колеги Оксани Будзанівської, кажу: "Дивись, я як директор бачу цей проект так. Ти молодіжна, зовсім юна, влилася в колектив, команду. Можливо, ти хочеш щось доповнити, можливо, ти маєш інше бачення". І таким чином у нас народився цей проект. Пізніше до нього долучилася наша завідуюча цієї бібліотеки Данчевська Надія Мирославівна. І можемо сказати, що це був тандем трьох людей, які вирішили не тільки його написати і покласти в шухляду. Ми, скоріше всього, опиралися на саму молодь, тобто, щоб молодь не сиділа в бібліотеці за книгами, щоб було для них щось нове, щоб вони виходили на природу, мали різні локації. Також ми створили клуб «Смакуй життя з еко», тобто цей клуб він буде розширеним. Це може бути різне – про спорт, про харчування, про подорожі. Тобто молодь буде цим зацікавлена. Постійно будуть ми різні, де міняли локації, презентаційні локації. Це будуть і екопродукція, екоодяг, екоїжа. І різним, де проводити майстер. Це, що ви сьогодні бачите, ми будемо тепер постійно, тому що ми бачите, що ми співпрацюємо з Тернопільським обласним еколого-натуралістичним центром. Марія Котенко, Оксана Галіяш, новини.
сьогодні у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 у Тернополі провели олімпійський урок, який присвятили третім юнацьким олімпійським іграм, які стартують в аргентинському Буенос-Айресі на початку жовтня. Детальніше про захід у наступному матеріалі. Продовж години юні вихованці спортивної школи демонстрували свої вміння у фехтуванні, виконували вільні вправи, вправи на перекладині, колоді та стрибках. Я займаюся вже ним 5 років, він мені подобається, тому що я розвиваю свій талант і в мене багато чого виходить. Стаю спортивнішою і я виконую всякі різні вправи і всі в школі говорять, що я стану олімпійською чемпіонкою. Директор спортивної школи номер 2 Тернополя Андрій Рибак каже, олімпійський урок присвятили юнацьким олімпійським іграм тому, що їхня вихованка Анастасія Бачинська – єдина з Тернопільщини виступатиме на цих змаганнях. Ми хотіли зібратися разом з дітьми, по-перше, показати, що таке спортивна гімнастика, її різновиди, які є, які цей. І, звичайно ж, побажати Анастасії хорошого успіху, тому що вона дуже хвилюється, ми сподіваємося, що з нашою підтримкою вона буде легко і буде легко виступати, вона повернеться до Тернополя з перемогою. Захід відвідала олімпійська чемпіонка Олена Підгрушна. Я завжди говорю, особливо починаючим спортсменам, щоб вони нічого лишнього не думали, а просто намагалися отримати задоволення від того, де вони знаходяться і те, що вони роблять. Тому що в будь-якому випадку це той вид спорту, яким їм зараз подобається. Вони зробили свій вибір, тобто вони займаються любимою справою. Неважно, це змагання, ставлять бали, дивляться на тебе суддя чи ні. Просто отримай задоволення від того, що ти робиш. Тому що ти все вмієш, ти вже все на тренуваннях зробив. А те ж саме відтвори і на змаганнях. Як розповів Андрій Рибак, олімпійські уроки проводитимуть у тернопільських навчальних закладах впродовж вересня-жовтня. Тарас Бурак, Андрій Бодак, новини. На цю пору у мене все. Більше новин дивіться о 19-й годині, а також долучайтеся до нашої фейсбук-сторінки «Новини ТТБ. Обласне радіо». На все добре.